Моє вітання. Ми знаходимося в громадській організації «Вогник». Поруч зі мною інструктор вогника Микита Сова. Я вас вітаю. Доброго дня. Як ви вирішили пов'язати своє життя саме з вогником? Окремо, взагалі, я навчався, насамперед, це до медичної допомоги у Червоному Хресті. Ось я там пройшов базовий курс, потім став волонтером. Також мінна небезпека, я навчався у Червоному Хресті. Поводження, наприклад, зі зброєю, збройна безпека, виживання, то вже я більше сам навчався, та також тут з хлопцями. Я познайомився з Іваном Здоровцем, це голова громадської організації «Вогник Запоріжжя». Він був волонтером у Червоному Хресті також, і він захотів зробити свою організацію, і ця організація почалась з дитячих таборів. Ось. І він запропонував мені поїхати до таборів з ним, побути там інструктором. Я одного разу, як то кажуть, зайшов на чай, і ось до сих пір я п'ю цей чай. У вогнику досить специфічні тренінги, особливо вони стосуються як цивільного населення, знаємо, так ви допомагаєте військовослужбовцям і поліцейським. Чи зараз, під час війни, яку розпочала Росія проти України, збільшилася кількість охочих прийти на тренінги і повчитися? Період проведення ось цього повномасштабного вторження, мені здається, так по приблизних підрахунках, пройшло тренінгів людей більше половини, ніж за весь час існування вогнику. Ось. Тобто стільки бажаючих і такий потік людей, охочуючих отримати знання. Тобто вони йдуть, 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 і вже доводиться деяким відмовляти від того, щоб вони прийшли сьогодні на тренінг, тому що немає вільних місць, їх записують на наступний тренінг. Наступний тренінг таким чином вже, місця вже набираються і так от далі, далі, далі. А є якісь з тренінгів, які, на вашу думку, із того, що ви бачите, зараз користуються найбільшим попитом? Звичайно, це як основний наш тренінг, якщо можна це так назвати, це тренінг з домедичної допомоги для цивільних осіб та тренінг домедичної допомоги для військових, тобто тактична медицина. І нещодавно ми запустили нову серію тренінгів з збройової підготовки. Починаючи з мінімального рівня, з базового та закінчуючи більш, скажімо так, професійними навичками, також дуже багато охочуючих прийти на цей тренінг вже в черзі стоять на заняття. Якось тренінги розділяєте і чи відрізняються вони за самою підготовкою? Маю на увазі, якщо готуєте військових, поліцейських і цивільне населення? Основні тренінги – це як надати допомогу пораненому бійцю. І тут вже є два розділи. Як надати допомогу пораненому бійцю, якщо ти цивільний, і як надати допомогу пораненому бійцю, якщо ти військовий. Тобто в першому випадку у нас йде спрямування більше на медицину цивільну. Тобто більшість за протоколом BLS, Basic Life Support. А якщо ти військовий, то вже йде більше спрямування, більше натиск на тактичну медицину. Тобто тут вже більше працює протокол TCCC, TC3, тобто тактична медицина. Щодо вогнепальної зброї, у всьому світі існують лише 4 правила поводження зі зброєю. Вони однакові як і для цивільних, як і для військових. Але ми розділяємо рівень підготовки. Військові вже тримали в руках зброю. Вони більш-менш знають, як з нею поводжуватися. Тому ми трішки відозмінюємо програму і даємо трішки більше інформації для військових, можливо, десь більше з тактики, можливо, десь більше з роботи, наприклад, у приміщенні, там, може, якісь маневри зі самою зброєю. А цивільним ми даємо просто базу. У нас після кожного тренінгу є стрес-тести, такі імітаційні екстрім-заняття. І на стрес-тесті люди показують, чого вони навчилися протягом тренінгу, тобто свого роду екзамен. І там ми вже бачимо, власне,
навчилася ця людина щось робити або ні. Ну, а там вже їх особиста справа продовжувати навчання чи просто забити на це і нічого не робити. Люди до вас зазвичай, якщо говоримо, і цивільні, і військовослужбовці, і поліцейські, приходять з якоюсь базою знань? Чи вчите з нуля, і чи бувають такі випадки, що люди приходять в панічному стані? Тут раз на раз не приходиться. З групи, з 20 людей, може бути і там 10, і майже всі, які проходили тренінги, наприклад, з домедичною допомогою, як от у нас вже було декілька разів, ми проводили для територіальної оборони тренінг, у них вже були якісь базові тренінги. А може прийти група, який жодного буде знання щодо напрямку першої допомоги. Так само стосується і поводження з вогнепальною зброєю, і, скажімо, правил виживання. Так, звичайно. На сьогодні для вас, знову ж таки, особисто, що є найстрашнішим? Ну, сам факт війни в Україні, в моїй рідній країні, це вже страшно. Це вже не говорячи про смерті близьких, друзів, родичів та, в принципі, населення, яке проживає в твоїй рідній країні та твоєму місті. Вам 25 років, а зараз 6 років ви вже працюєте, допомагаєте, волонтерите у вогнику. Окрім цього, ще займаєтесь чимось? Основна моя діяльність – це, звичайно, робота. Я працюю продавцем. Також я вже 3,5 майже роки, окрім цього, займаюсь фаєр-шоу. Чому брали фаєр-шоу? В житті не вистачало адреналіну? Це було якось випадково, що я почав займатися фаєр-шоу. Я ще з часів університету спілкувався з багатьма хлопцями, з дівчатами, які займались фаєр-шоу. Ну, думав піти, спробувати, але якось не доходило до цього справа. А то мене якось моя подруга запросила в гості на тренувальний зал, і ось так, о, а можна спробувати? О, в мене виходить, а можна я буду тренуватися? А можна. Ось так якось і вийшло. Можна на сьогодні говорити, що фаєр-шоу – це таке, знаєте, емоційне розвантаження для вас? Можна було би казати, якби були виступи, якби можна було вийти на вулицю десь на площу центральну, наприклад, ось у нас на площі Маяковського минулого літа, восени майже щотижня були виступи, ну, міські. Ось, якби таке було, то так можна було, а так, зараз звичайні тренування і не більше. Про вашу волонтерську діяльність ви зазначаєте також, що є волонтером. Чи доводилось допомагати, наприклад, чи шукати автівки для військовослужбовців, чи шукати карети швидкої, можливо, для працівників медичної сфери, чи допомагати ДСНС, власне, і чи виїжджаєте за цим всім? Взагалі, спочатку повномасштабного вторження до України, вогник перекваліфікувався у такий волонтерський хаб, центр, який допомагає військовим, починаючи з банальних шкарпеток, закінчуючи там портативними станціями зарядження телефонів на сонячній панелі, амуніцією і тому подібне. Щодо автівок, ні, поки що не шукали. Шукали ми, відправляли хлопцям тепловізори, прибори ночного бачення, приціли каліматорні і тому подібне. Ось, а щодо швидких та виїздів, нещодавно в нас появилася машина, карета швидкої допомоги. Це нам дружній народ з Італії подарував, щоб ми могли розвивати свою діяльність. Ось. І поки що, на щастя, такого не відбувається, але в нас сформована команда, яка у випадку чого може сісти до карети швидкої допомоги, наприклад, по місту, та їздити і вивозити поранених або до госпіталя, або в інші місця, де можуть надати їм більш кваліфіковану допомогу. Чи траплялися випадки, що просили вас виїхати або на території, де йдуть обстріли, або на лінію фронту?
Ну, мені пропонували піти до лав Збройних сил як медик. Казали, що є місця, куди можна піти, тим паче в мене є знання цього, і як медик, і як інструктор туди піти. Тут я зроблю більше, чим там десь на лінії фронту на нулі. Як на нулі я, ну, на фронті я можу когось врятувати, комусь життя, і, ну, то буде одна, дві, 10 людей. А тут я за 4-5 годин одразу навчу 25 людей. І так на протягом тижня може бути декілька груп. Тому, ну, як сказати, що все ж таки ми також воюємо, але на своєму фронті. Для вас робота у вогнику, ось ці тренінги, які проводите, що це для вас? Це, ну, звичайно, стало частиною мого життя. Я тут з'являюся майже щодня, я тут якби не живу інколи. Ось. Ну і це дає мені якусь, хоч маленьку, але надію на те, що ми робимо якусь корисну справу, що це не просто так, що ми своїми руками, навчаючи людей якимось правилам безпеки, поводження зброєю, а і головне до медичної допомозі, рятуємо життя інших. Тобто на сьогодні це більше, ніж робота? Так. Пане Микита, я вам дуже дякую за розмову. Нашим глядачам і нашим слухачам нагадую, що ми знаходимося в громадській організації «Вогник» і спілкувалися ми з інструктором Микитою Сувою про його діяльність. Залишайтеся Суспільним.